Ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 70 порушників енергозаощадження знеструмили. У Кривому Розі у підприємців, які не економлять світло, електрику вимикають. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, із 17-ї і до пізньої ночі на вулиці Кривого Рогу вийшли 19 патрулів. Порушникам економії без зайвих розмов відрізали світло. Серед тих, хто знехтував енергозаощадженням – мережі аптек, заправки та невеликі крамниці. Далі – буде, пообіцяли у військовій адміністрації Кривого Рогу. В кожному районі Кривого Рогу створено робочі групи, до складу яких входять представники силових структур. Вони жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. В 17.00 вулиці міста патрулюють зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції, інших силових структур. Порушників правил відразу повністю відключають від енергопостачання. Наголошую, винятків не буде ні для кого. Наразі ці робочі групи працюють і, можу сказати, відключено вже 17 об'єктів бізнесу. Це примусово відключено. А у Дніпрі сьогодні на маршрути вийшло менше тролейбусів та трамваїв. Причина – економія електроенергії. Про це повідомляють у міському департаменті транспорту. Яких саме маршрутів стосуються зміни, читайте на сайті мерії. Зазначені маршрути працюватимуть в оперативному режимі, а не за звичайним розкладом. Задля вагомішого заощадження електроенергії у вагонах трамваїв та тролейбусів вимкнуть опалення. Зміни і в метро. Сьогодні буде зачинена станція Заводська. Поїзди на ній не зупинятимуться. Відчинені двері станції виключно для укриття. Задля економії не курсуватиме й один потяг. На 10-й поверх – пішки. У Дніпрі продовжують ремонтувати аварійні ліфти. Так, за зверненням мешканців будинку, до ладу привели підйомник по вулиці Киргизькій. За словами фахівців, ліфту майже 30 років, і він вже був в аварійному стані. Там замінили станцію керування, електропроводку, кабіну, кнопки, канати та обмежувачі швидкості. Також упродовж 2-3 тижнів після закінчення ремонту проводять пусконалагоджувальні роботи, після чого ліфт буде готовий до експлуатації. Водночас ремонтують і підіймач на житломасиві Тополя-1. Там ліфт часто зупинявся, заїжджав на кілька сантиметрів нижче або вище за потрібне. Я составила заявление, съездила в департамент, отвезла это заявление. Человек, который обследовал наш ліфт, показал фотографии, он сказал, что ему осталось жить не больше недели, поэтому он таки действительно требует замены. Ну и в тот же день, четверг, 29 числа, приехали люди и стали демонтировать. Была поменена станция управления, была поменена проводка, были поменены все створки по этажам, купе кабины, были поменен пост вызова, пост приказа, канаты, ограничитель скорости, КВШ. Сейчас проводятся наладочные работы, лифт находится в данный момент в рабочем состоянии, просто мы дорабатываем какие-то моменты. Корова в пастці. В Кам'янському телиця провалилася в яму. Дослідники з'ясували, худоба впала в 10-метрову вирву. Рятувальники підчепили тварину мотузкою, витягли на поверхню та передали господарям. Парнокопитна відбулася переляком. Нагадаємо, це вже друга корова за останню добу, яка пішла в підпілля. Вчора в Новомосковському районі провалилася до льоху ще одна корова. Мікрогранти на старт та розвиток власної справи. Понад 80 підприємців Дніпропетровської області отримали кошти на втілення стартапів та створення бізнесу. Загалом бізнесменам регіону виплатили понад 18 мільйонів гривень. Проєкт «Є-робота» стартував у липні цього року. Гранти на розвиток бізнесу – найпопулярніша програма проєкту, зазначили в обласній військовій адміністрації. Кошти з держбюджету та від іноземних партнерів. Скористатися шансом можуть як підприємці початкових
початківці, так і досвідчені бізнесмени. Для участі треба подати заявку на порталі «Дія» та представити бізнес-план. Основна вимога до проєктів учасників – створення нових робочих місць. За одне платять 150 тисяч гривень, якщо більше, то 250 тисяч. Переможців обирає спеціальна комісія. Перша психологічна допомога. Для дніпрян та переселенців розробили онлайн-курс із психології. На ньому розкажуть, як спілкуватися з людьми, емоційно постраждалими через війну. Навчать пропрацьовувати психологічні травми та заспокоювати близьких. Допоможуть вберегтися від стресу. Професійні психологи, психотерапевти, парамедики, дитячі психіатри розкажуть про методи самомоніторингу та самопідтримки. Розвіють міфи про посттравматичний стресовий розлад, приділять увагу роботі з дітьми. Курс розробили за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Загалом на ньому висвітлять 9 тем. Після успішного проходження 5 тестів усі учасники отримають сертифікати. Курс безоплатний. Його посилання ви бачите на екрані. Купити ліки, не бігаючи до аптеки. В Україні з'явився новий портал для пошуку медикаментів. Онлайн-ресурс «Ліки.І». На ньому можна знайти препарат за вигідною ціною, забронювати товар у зручній аптеці, отримати детальну інформацію про ті чи інші ліки, а також підібрати недорогий аналог медикаментів у декілька кліків та без черг в аптеці. Компактна, продуктивна, зручна в обслуговуванні. Попри війну, компанія «Аквадар» продовжує працювати і розвиватися. Нещодавно представила нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Від ідеї до втілення – це суто український продукт, кажуть розробники. Вони хотіли зробити його максимально простим у використанні. Для цього врахували вимоги клієнтів і особливості галузі та впровадили низку унікальних інженерних рішень. Чим ще живе зараз компанія і як підлаштовуються під воєнні реалії – далі в сюжеті. Переформатували роботу, скоротили витрати на рекламу, маркетинг, заморозили нові проєкти, але зберігли найцінніше – колектив. Це дозволило дніпровській компанії «Аквадар» продовжити роботу навіть в умовах російської агресії і надавати клієнтам якісні послуги. Їхня спеціалізація – розробка, монтаж та обслуговування систем очищення води. У компанії зізнаються, бізнесу нині нелегко. Проте, як і інші, вони підлаштовуються під нові українські реалії і працюють далі, бо мають забезпечити людям доступ до найнеобхіднішого – чистої води. Наш центр чистої води був пошкоджено вибуховою хвилею від ракетних обстрілів ворожих. Але ми дуже швидко усували обидва рази ці наслідки і майже наступного дня наш центр був готовий прийняти відвідувачів, провести кваліфіковану допомогу, кваліфіковану консультацію по підбору, по монтажу, по сервісному обслуговуванню систем очищення води. Компанія «Аквадар» пропонує клієнтам європейське та американське обладнання для очищення води. Фахівці його монтують, налаштовують та дбають про сервісне обслуговування. А недавно компанія презентувала власну розробку – нову систему очищення води для кафе, ресторанів та закладів громадського харчування. Це суто український продукт від ідеї до реалізації. Над ним працювали рік. Через війну роботу призупиняли, але врешті справу довели до кінця. Завдяки багаторічному досвіду в галузі водоочищення та впровадженню унікальних інженерних рішень, обладнання продуктивне і максимально просте у використанні. Кілька зразків нині на тестуванні. Система із пищевой нержавейки, закрытый корпус, удобно монтировать, легко обслуживать, дешевизна обслуживания в первую очередь. И преимущество, что есть значит, напоминание о сервисном обслуживании, есть звуковая индикация, аппарат, который может выдавать до 150 литров в час чистейшей кристальной воды вот, и до 2000 литров в день. Працюють у компанії і над іншими проєктами. Про них обіцяють розповісти пізніше. Кажуть, зараз мають нагальніші справи. Допомагають колегам і партнерам, які боронять Україну на передовій та йдуть на поступки клієнтам, які через російську агресію опинилися у скруті. Фірма заморозила орендну плату за обладнання, поки ті знов не зіпнуться на ноги. Ми надали деяким нашим клієнтам, які використовують наше обладнання на умовах оренди, фінансові канікули. Тобто вони зовсім не платили за наші послуги, коли не мали можливості. Зокрема, це
частини навчальних закладів, на базі яких були розвернуті волонтерські хаби та місця для тимчасових переселенців, для тимчасового їх утримання. Чиста, смачна та корисна. Всі, хто хоче відчути це на смак, чекають у центрі чистої води «Аквадар» на Грушевського у Дніпрі. Яна Стриж, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». Ми – мужня країна, Україна.